У медичному центрі Артромед на сьогоднішній день працює ціла команда кваліфікованих судинних хірургів. Наші досвідчені спеціалісти вирішують судинні проблеми пацієнтів, зокрема варикозну хворобу будь-якої складності, від судинних сіточок і зірочок до трофічних виразок, використовуючи сучасні технології лазера, біозварювання, радіочастотної абляції та інші методики. Також наші фахівці виконують складні високотехнологічні ендоваскулярні операції на сонних артеріях і артеріях кінцівок із використанням стентів, балонів та інших засобів протезування артерій різного рівня складності. Перевага наших спеціалістів у тому, що ми супроводжуємо пацієнтів від першої консультації до реабілітації, забезпечуючи індивідуальний підхід до кожного. Довірте здоров'я своїх судин команді досвідчених спеціалістів Артромед. Ми підберемо найкраще рішення саме для вашого випадку та будемо поруч на кожному етапі лікування.